Зустріч голови парламентської фракції радикальної партії Олега Ляшка з федеральним міністром закордонних справ Німеччини Зігмаром Габріелем можемо побачити і почути. Право і поваги до прав людини. Водночас ми наполягаємо на тому, що вимоги до України про виконання мінських цих протоколів, мінських угод, які ми одразу не підтримували, це не дасть відновлення миру і територіальної цілісності України, адже неможливо проведення ні виборів, ні політичного процесу на Донбасі, поки там є зброя, поки там є російська армія, до тих пір, поки не перекрито кордон. Крім того, мінські угоди фактично підписані всупереч Віденській конвенції, яка передбачає, що угоди, укладені під загрозою використання сили, вони є недійсними. Крім того, мінські угоди ніколи не були ратифіковані в українському парламенті, як це передбачає українське законодавство. Тому нав'язувати нам зовні зміни до Конституції, проведення виборів на Донбасі, надання особливого статусу для російських терористів – це фактично втручання у внутрішні справи України. Крім того, одне із звернень, з яким я хочу звернутися до міністра закордонних справ, Україні треба новий план Маршалла, новий план економічного розвитку нашої країни. Нам не треба принизливі подачки, в обмін на які в нас хочуть забрати необроблений ліс, чи нашу землю, чи підвищити пенсійний вік. Нам треба потужний, масштабний економічний план розвитку, інвестиції, для того, щоб увесь світ має усвідомлювати, що сильна, економічно розвинута, потужна країна, наша рідна країна, в цьому має бути зацікавлений увесь світ. Нам не треба плани, в результаті яких українці емігрують з України, і українці стають жебраками, а Україна перетворюється на сировинну колонію. Бо це дорога до поразки не лише України, це дорога до поразки всього цивілізованого світу. І це можливість для реваншу путінської агресії і путінських планів. Тому лише сильна Україна, економічно розвинута, потужна Україна, достойний партнер для цивілізованого світу. Олеже, можете ще прокоментувати ось вчорашню вечірню історію з Романом Насіровим, якому нібито зачитали підозру, деякі пишуть. Хотілося б вашу взагалі оцінку почути, чи врешті вирішиться справа із ним. Моя оцінка одна. Всі корупціонери мають відповідати. Якщо є підстави, якщо є факти, кожен має відповідати. А Ніщенко – це махровий корупціонер. І всі, хто з ним пов'язані, незалежно від прізвищ, мають відповідати. Мені невідомі обставини справи пана Насірова. В нього, я бачу, достатньо адвокатів, які можуть довести його позицію в суді. І найголовніше, що кожен, незалежно від посади, має відповідати, якщо вчиняє злочини. Думаєте, після ось цього, так, після затримання, так мовити, Романа Насірова, справа з Онищенком, вона просунеться вперед? Ще раз кажу, мені невідомі обставини справи Насірова, тому наперед вішати ярлики я не буду. Але водночас ми бачимо ті матеріали, які оприлюднює НАБУ по Оніщенку. Це мільярди вкрадених коштів. Оніщенко – це бізнес-партнер був як президента Порошенка, так і Юлії Тимошенко. Вони разом ділили посади міністра екології, на яку Оніщенко поставив свого помічника Шевченка. Вони разом дерибанили надра, разом, я маю на увазі, Оніщенко, Тимошенко, Порошенко. І НАБУ має все це розслідувати і притягувати до відповідальності. Бо коли нам розказують про високі тарифи, то українці платять високі тарифи, тому що в нафтогазовому комплексі корупція була величезна і по сьогоднішній день продовжується. І коли Оніщенко набивав собі кишені мільярдними корупційними потоками за рахунок корупції на нафтогазовій сфері, а потім розносив ці гроші, підкуповуючи депутатів і цілі фракції за ті чи інші голосування, Оніщенко має за це відповідати. Я вважаю, що мають бути розслідувані обставини, яким чином Шевченко був призначений міністром екології. Треба до НАБУ викликати і Оніщенка, і Тимошенко, і Порошенко. І хай розкажуть, скільки мільйонів доларів було заплачено фракції Тимошенко за те, щоб призначити висуванця олігарха на посаду міністра екології. Скільки за це ще місяця заносили, і скільки це коштує українцям. Тому що за корупцію Оніщенка платимо кожен з нас із нашої власної кишені. І Оніщенко ж розказав, кому він заносив і що він робив. І всі ці факти мають бути розслідувані. Я вважаю, що в парламенті має бути створена слідча комісія, яка розслідуватиме факти корупції Оніщенка і, в першу чергу, факт призначення міністром екології його помічника. І цю кандидатуру подала Юлія Тимошенко. Нехай вона пояснить всьому суспільству, як кандидатура помічника Оніщенка виявився за квотою Батьківщини міністром екології. Скільки Тимошенко за це отримала?
І скільки головне за цю корупцію платять українці кожен із своєї кишені. Тому що це єдина посада міністра, яка була продана. Це посада міністра екології. І ми про це говорили 2 роки, що це корупціонер. На посаді міністра екології висуванець Онищенка. Потім виявилося, що і Онищенко підтвердив всі ці звинувачення. Тому всі, хто був причетний до продажу посади міністра екології, чому ключова ця посада міністра екології в корупційних схемах Онищенка? Тому що це надра, це ліцензії на видобуток надр, це корупційні потоки, про які зараз розказує Національне антикорупційне бюро. Онищенко не з неба впав. І корупцією він займався під прикриттям влади і під прикриттям Юлії Тимошенко, з якою вони були, є і залишаються бізнес-партнерами по корупції в нафтогазовій сфері. Тому вони мають всі за це відповідати. І Онищенко, і Тимошенко, і Порошенко. Цікава така ситуація відбувається щодо справи Онищенка. То по сному стало погано, то зараз, знову ж таки, пану Насірову у нього теж нібито інфаркт. Як взагалі можна таку ситуацію описати одним словом? Я хочу всім корупціонерам і злодіям побажати міцного здоров'я. Щоб вони, скотиняки, до кінця життя сиділи в тюрмі. І трохи інша ситуація, трагедія, яка сталася у Львівській області на шахті. Як ви думаєте, хто за це має нести відповідальність першочергово? Я висловив співчуття жертвам трагедії, яка сталася вчора на шахті на Львівщині. Моє серце, коли я почув цю звістку, глибоко ранила ця звістка моє серце, тому що життя людини – це найвища цінність. І сьогодні головне завдання – надати допомогу сім'ям загиблих. І найголовніше – це встановити причини і обставини цієї трагедії, для того, щоб унеможливити подібні трагедії в майбутньому, щоб не гинули українські шахтарі. Це занадто висока ціна, плата за наше вугілля, коли гинуть українські шахтарі. Але водночас, коли купують російське вугілля чи російську електрику, то це ще вища ціна, тому що це фактично фінансування російської армії, яка сьогодні окупує наш Донбас і наш Крим. І тому я категорично проти того, щоб ми купували за бюджетні гроші, вугілля, електрику чи що завгодно в Росії. Коли сьогодні нам розказують, що блокують Донбас, а чого не блокують російське вугілля, яке йде сюди в Україну, мільйони тонн? Сьогодні йдуть у цей час, коли ми з вами говоримо. Донбаське наше вугілля, наше українське вугілля, виявляється, нам не треба, а мільйони тонн російського вугілля, яке сьогодні йде в Україну, ніхто не блокує. Газ Курченка, скраплений газ, який йде в Україну, газового олігарха Курченка, який сидить у Москві, і цей газ йде з Росії, теж ніхто не блокує. Виявляється, російське сюди постачається нормально, а наше українське, яке на Донбасі, Донбас ж Україна, це ж наші території. Це ж наше вугілля на Донбасі. Виявляється, воно нам не треба. А російський газ нормально всі купують, і ніхто на це не звертає уваги. Російське вугілля купують, і ніхто на це уваги не звертає. Так а хто в нас агресор? Хто розв'язав цю війну? Росія? То чому ми маємо купувати російське? Купувати треба українське. І головне завдання, щоб українці мали роботу і зарплату. А якщо в результаті дестабілізації українці втрачають роботу і зарплату, то я питаю, де в цьому інтерес України? У тому, щоб ми були слабші, у тому, щоб українці були безробітні і щоб наші підприємства зупинялись, металургійні, енергетичні. Інтересу України тут немає, тут один інтерес, інтерес ворога, інтерес Росії. Щоб ми завтра ще більше купували в Росії вугілля, газу, електрики і усього іншого. Тому я категорично проти цього. Інтерес України має бути один. Україна сильна, потужна, економічно розвинута. Буде лише тоді, коли працюватиме власна економіка, власна промисловість, і українці матимуть роботу, зарплату. І ця зарплата буде щомісяця підвищуватися, щоб люди більше отримували грошей, долати безробіття, щоб українці більше мали робочих місць. Оце державна політика, яка має бути щодо національних інтересів України. Хотілося б також вашу думку почути щодо так званої націоналізації, так від так званих ДНР підприємств на тимчасово окуповані території. Це не націоналізація, там російські маріонетки. Тобто це фактично захоплення нашого майна росіянами. Я думаю, що має бути дзеркальні відповіді. Треба прийняти в парламенті наш закон, який ми 3 рази ставили на голосування. І багато хто з тих, хто сьогодні займається блокадою, наш закон про націоналізацію майна російського агресора не підтримали. Ми вважаємо, що сьогодні треба прийняти цей закон і націоналізувати все російське майно, яке є в Україні. Україна має діяти адекватно і дзеркально до тих агресивних дій з боку Росії. Дякую. Дякую. Почули Олега Ляшка. Зараз